Якби ви тільки знали, як важко бути лиходієм. Ні, я, звісно, вмію зловісно реготати. Або страшно лякати. І навіть підлаштовувати аварії. Але я зовсім не вмію робити добрі справи. Ви скажете, що лиходію і не треба це вміти, і матимете рацію. Але тільки доти, доки у вас в руках не з'явиться машина часу, яка працює від енергії добрих справ. Виходить, машина часу. Цікавенько. Мій нікчемний братик спеціально так винайшов машину часу, щоб я не зміг нею скористатися. Я винайшов. Хіба можна так винаходити? Хоча я намагався, чесно. Що ж, добрі справи. Але якщо не можеш щось зробити сам, то треба змусити інших. Наприклад, моїх солоденьких племінничків. Підопічні зобов'язані повністю сприяти, беззаперечно підкорятися. Одним словом, вивідки тепер мої з усіма бебехами. Ось тільки їх слід спочатку зловити. Ні, я йду шукати. Так, лиходієм бути непросто. Але як все ж таки добре, що лиходій не я один. Зараз я тобі дрібноту покажу, пацюки. Ось що означає командний дух. Чудесенько, причудовенько.